ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про державні допомоги, субсидії та пільги. Нам допоможе заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сербульова. Таміла Володимирівна, рада вітати вас в нашій студії. Спасибі, що ви приїхали до нас. Тож, про державні допомоги, субсидії та пільги ми будемо хвилюватись сьогодні. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. Телефонуйте. Ми чекаємо на ваші дзвінки. А зараз ми поговоримо про те, які зміни у наданні державних допомог відбулись останнім часом. Таміла Володимирівна, будь ласка. Ну, якщо брати з початку 2016 року, то відповідно змінились і розміри, і надання таких видів державних допомог, як допомога одинокій матері, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Також з травня місяця у нас підвищені прожиткові мінімуми, відповідно до яких призначаються всі види державних допомог. Перерахунки пройшли автоматично, тобто без звернення громадян. Органи соціального захисту населення вже з травня місяця перерахували всі види допомог в нових розмірах. Тобто, якщо підвищується прожитковий мінімум, то автоматично підвищується і субсидії або допомоги. Не субсидії, а саме державні допомоги. Державні допомоги так перераховуються з підвищенням прожиткового мінімуму. А також з 1 травня удосконалено надання субсидій. Якщо в минулому році з 1 травня було значно спрощено цей механізм надання субсидій, то в цьому році з травня місяця було удосконалення урядом надання субсидій. Також внесено декілька змін щодо надання державної адресної допомоги, всіх видів соціальних допомог і пенсій внутрішньо переміщеним особам. Це такі зміни, які відбулись в цьому році. Таміла Володимирівна, а будь ласка, які взагалі є види державних допомог і, наприклад, скільки семей області їх отримують? Ну, якщо казати про державні допомоги, то органи соціального захисту населення нараховують і виплачують такі види допомог відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. Це допомога по вагітності та пологам, по народженню дитини, допомога одиноким матерям, державна допомога дітям, які знаходяться під опікою піклуванням, також допомога на усиновлення дитини. Відповідно до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям теж надається такий вид допомоги. Допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Також органи соціального захисту населення виплачують допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Тобто, якщо особа досягла пенсійного віку і не має страхового стажу 15 років, вона не має права на пенсію. І при умові, що вона малозабезпечена, вона може звертатись до органів соціального захисту населення для призначення допомоги як особа, яка не має права на пенсію. Також органи соціального захисту населення виплачують декілька таких допомог на особам, які здійснюють догляд за інвалідами першої і другої групи, або особою, яка досягла 80-річного віку. І державна соціальна допомога особам, які доглядають за психічно хворими. Це такий перелік. Тобто, якщо людина доглядає за психічно хворим або доглядає інваліда, вона може отримувати державну допомогу. Так, вона може отримувати державну допомогу. Це, якщо це по догляду, то є державна допомога, виплати йдуть з державного бюджету. А ще є така допомога, яка виплачується за рахунок місцевих бюджетів. І хочу сказати, що період, коли особа отримує цей вид допомоги, зараховується до страхового стажу. Тобто цей період особі, яка доглядає за інвалідом першої, другої групи або особою після 80-річного віку, воно зараховується до стажу. Тобто якщо, наприклад, батьки, вони вже перешагнули цей рубіж 80-річного
віку. І їх діти доглядають за ними, вони вправі розраховувати на допомогу державну? Якщо вони не працюють і якщо вони отримують цей вид допомоги. А ще ви говорили про одиноких матерій. Будь ласка, Таміла Володимирівна, які умови призначення допомоги, наприклад, одиноким матерям? З 1 січня змінено і умови, і розмір цієї допомоги. Тобто, якщо до 1 січня ця допомога визначалась у мінімальному розмірі, якщо особа не надавала доходи, призначалась допомога одиноким матерям в розмірі 130 гривень, і вона виплачувалась аж до 18 років дитині, то зараз з 1 січня всі громадяни, які отримували цей вид допомоги, необхідно було звернутися до органів соціального захисту населення, надати заяву і декларацію і довідку про доходи. Тобто з 1 січня допомога одиноким матерям призначається як різниця між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і середньомісячним сукупним доходом особи за попередні 6 місяців. Тобто кожні 6 місяців особа повинна звернутися до органів соціального захисту, надати заяву і надати свої доходи. А якщо вона не звернеться, вона автоматично втрачає право. На слідуючі 6 місяців. Тобто ця допомога, вона розраховується і виплачується протягом 6 місяців з місяця звернення. Тобто, якщо особа була нарахована допомога на 6 місяців і термін її сплив з 1 липня, і вона не звернулася 1 липня, а звернулася в серпні місяці, то допомога буде призначена вже з серпня місяця. Це потрібно розуміти, тому що дуже багато скарг я звернулася, чому мені нарахували допомогу серпня, а де ж липень. Тому в даному випадку допомога призначається з місяця звернення. А ось, наприклад, як призначається тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів? На жаль, є таке явище в нашому суспільстві. Так. Даний вид допомоги теж з 1 січня, надання цього виду допомоги змінено. Змінено розмір. Тепер розмір складає різницю між 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і середньомісячним сукупним доходом на одну особу за попередні 6 місяців. Тобто принцип той же, але розмір допомоги одиноким матерям – це різниця між 100%. А тимчасово – між 50%. Ви знаєте, що відповідно до державного бюджету України на кожний рік визначається прожитковий мінімум для працездатних, непрацездатних осіб. І також він призначається і для дітей до 6 років, і від 6 до 18 років. Друзі, я хочу нагадати вам, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 76 92 42. Це вас хвилює. Сьогодні ми з вами хвилюємось про державні допомоги, субсидії та пільги. Нам допомагає заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Сірбольова. Таміла Володимирівна, а будь ласка, які відбулись зміни в законодавстві щодо призначення щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам? Цей термін, як внутрішньо переміщена особа, нещодавно з'явився в нашому лексиконі, але... На жаль, він з'явився. Він з'явився у нас в 2014 році. І на сьогоднішній день Вибачте, і будь ласка, скільки їх проживає в області? В Миколаївській області проживає більше 8,5 тисяч осіб. Це в Миколаївській області? В Миколаївській області, так. Більша частина – це в містах області. 8,5 тисяч, більше 8,5 тисяч, і це майже 5,5 тисяч сімей. Більше 2 тисяч – це діти. Це багато. Да. Ну, є області, в яких більше внутрішньопереміщених осіб, але в нашій області це така кількість. І з 1 січня уряд удосконалив надання
що адресної допомоги внутрішньопереміщеним особам на проживання, і також всіх видів допомог, якщо особа їх отримує, пенсій, пільг. Тобто з 1 травня всі ми знаємо, що до 1 травня, в принципі, до 13 січня міграційна служба повинна була в довідці про визнання внутрішньопереміщеної особи ставити штамп. З реєстрацією місця проживання. Таміла Володимирівна, вибачте, але у нас є дзвінок, ми продовжимо про внутрішнє переміщені особи. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Здрасте. Я хочу узнати, дітям війни льготи були до суми пенсії 1930. Зараз щось змінилося чи ні? Значить, льготи з 1 июля прошлого року було 1780. С 1 января этот эквивалент 1930, вы правильно сказали. Он будет меняться уже в следующем году. Этот эквивалент как бы призначается на каждый год. В этом году, в 2016 году, у кого пенсия выше 1930, к сожалению, право на льготы теряют. Это касается детей войны, участников войны. В даному випадку рекомендую обращатися за назначенням субсидії. Друзі, ми працюємо в прямому ефірі, телефон ви бачите на екранах. Таміла Володимирівна, я пропоную вам повернутися до питання щодо внутрішньо переміщених осіб. Ми з'ясували, що їх проживає в області в Миколаївській 8,5 тисяч, так? 5 тисяч сімей. Більше 5 тисяч сімей. Угу. Ну, в даному випадку внесено зміни, і тепер на довідці внутрішньопереміщених осіб міграційна служба вже штампи про реєстрацію, про місце проживання не ставить. І внутрішньопереміщені особи, яким було припинено з якихось з таких причин виплата пенсії або інших соціальних виплат, звертаються до органів соціального захисту населення, пишуть заяви на комісії, які утворені в кожному, при кожній адміністрації створена комісія, яка розглядає ці звернення на призначення або поновлення виплат внутрішньопереміщеним особам. У нас є ще дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Скажите, пожалуйста, если в прошлом году у меня была субсидия, в этом году поновлять ее, или она автоматически переходит? Вот, кстати, об субсидиях, да, так, Тамила Владимировна? Да. Вот начинаем вопрос о субсидиях. Ну, в данном случае, я не знаю, какой вид субсидии у вас был назначен. Если это жилищно-коммунальная субсидия на жилищно-коммунальные услуги, то обращаться повторно вам не нужно, она будет пересчитана автоматически на отопительный, неотопительный период или в связи с повышением тарифов. Если это была субсидия на уголь, то обращаться нужно. И раз уже вопрос коснулся субсидий, и телезрительница задала такой вопрос, я думаю, что именно самое время обсудить, будь ласка, Тамила Володимировна, яка ситуація в області з призначенням субсидій? Якщо порівнювати з минулим роком, то кількість людей, які отримують субсидію, збільшена в сім разів. Тобто, якщо було в минулому році на травень місяць отримувачів 26 тисяч, то вже на серпень місяць цього року отримувачів цього виду допомоги 150 тисяч. Тобто, такий у нас підйом призначення субсидій. Вибачте, але в нас є дзвінок. Ми вас слухаємо. Алло. Да. Скажіть, пожалуйста, я за отцом смотрела инвалид первой группы. С меня сняли материальную допомогу эту. Инвалид войны первой группы. Сняли материальную какую? Сняли материальную помощь? Ну, за догляд за инвалидом войны первой группы. Но это не материальная помощь. Я как бы 240162 телефон, в данном случае нужно разбираться индивидуально, поэтому я вас просто прошу перезвонить после эфира или по этому телефону сюда в студию еще раз, чтобы конкретно узнать, что это за вид помощи вы получали и почему его приостановили. И еще я хотела, у меня мама инвалид второй группы, и
81 год. Я могу, имею право за ней там смотреть и что-то получать. Конечно. Есть такой у нас вид помощи, я не знаю, работающая вы или не работающая, пенсионная. Я сама инвалид второй группы. У нас вся семья в трех инвалидов состоит. Ну, если вы можете, во-первых, нужна справка о том, что люди нуждаются в уходе, и вторая справка, что человек может как бы ухаживать. Поэтому и назначается, да, назначается, есть несколько видов помощи, которые назначаются на уход. Поэтому вам нужно обратиться в соцзащиту. Если вы проживаете в городе, это вам нужно обратиться в управление районное. Если вы проживаете в сельской местности, обратитесь к специалисту в сельском совете. В каждом сельском совете есть специалист социальной работы, который вам и даст как бы консультацию и примет документы. А вот по поводу отца я вот получала 180 гривен, а потом сняли с меня эту помощь. Ну, эту помощь предоставляют на полгода. Может, вы дальше просто не обратились, поэтому нужно индивидуально проверять причины, по которым вам прекратили выплату. Тамила Владимировна, вот вы сказали, что необходимо предоставить еще справку в том, что человек действительно ухаживает за тем, кто... Нет, то, что он ухаживает, а справку то, что он может ухаживать. А это как? Ну вот если человек инвалид и сам требует ухода, то есть он не может предоставлять нормальный уход инвалиду. А кто ему может дать такую справку? Ну, врач. А, врач. То есть, да? Врач, то есть это... обращаться к терапевту по месту жительства. И... У нас есть еще звонок. Здравствуйте, говорите. Например, я живу на Херсонском шоссе 28, у меня 5 человек прописанных. Дочь в декрет ушла, я работаю, но зарплату нам не оплачивают. Задолженность по зарплате на 61-м заводе. Дочь одна, вторая, получает детские, как одинокая мама. Нам положена субсидия или нет? Ну, в данном случае сказать, положена она вам или нет, вы можете проверить даже сами. Вы можете зайти или на сайт министерства, или на сайт Департамента социальной защиты области. Там есть такая таблица, по которой вы, зная свои доходы, то есть вы знаете доход за предыдущий год своей семьи, вы можете его посчитать. Вы видите количество членов семьи. И у вас там же в этой табличке можно сразу увидеть процент, то есть это обязательный процент, который вы должны оплачивать. Поэтому вы можете все это посчитать сами. Положено вам субсидия или не положено. Если этот процент у вас получается, вы видите, что доход у вас меньше, чем этот процент, вы имеете право на субсидию. Тамила Володимировна, а будь ласка, зараз багатьох громадян хвилює питання, які вже отримують субсидію, чи необхідно повторно звертатися за субсидією? В даному випадку, якщо призначена субсидія на житлово-комунальні послуги, відшкодування житлово-комунальних послуг, то на цю субсидію звертатись не потрібно. Тобто вона буде перерахована автоматично. Якщо ця субсидія була призначена на придбання твердого палива та скрапленого газу, з 1 травня внесено зміни, що дані сім'ї повинні щорічно звертатись і писати заяву на отримання цього виду субсидії. Тобто ця субсидія надається один раз на рік і виплачується вона в грошовому еквіваленті. Субсидія на житлово-комунальні послуги, вона призначається, але перераховується надавачам послуг, тобто на рахунки, на особові рахунки отримувачів. У нас є дзвінок. Здравствуйте, говорите, ми вас слухаємо. Алло, добрий день. У мене вопрос по субсидії. Ми проживаємо в городі, але у нас є земельний пай в деревні. Начисляються людям такі субсидії чи ні? Субсидия начисляется, но пай, доход от или аренды, или... То есть, да, смотрите, ну, аренда не оформлена, я имею в виду, нет договора. Ну, то есть, в таком словесном, как бы сказать, ну, то есть, да, договоре таком, но он выплачивает нам каждый год по 8 тысяч. То есть, неофициально.
Если неофициально, вы прописываете, вы заполняете декларацию. В этой декларации вы прописываете все доходы, которые вы получаете. То есть, если зарплата, вы пишете зарплата, что это вид дохода вашего, заработная плата, из какого предприятия. Если это пенсия, вы просто пишете, в каком пенсионном фонде вы получаете пенсию. Если стипендия, прописывается, где стипендия. И это все проверяется. То есть, делаются запросы на Державную фискальную службу, фискальная служба подтверждает. Если нет официально у вас дохода от земли, но вы его прописали, вы просто пишете заявление о том, что прошу посчитать это в доход, и будет рассчитано с учетом вот этого дохода. Нет такого конкретного, что если земля, то не будет этого, да? То есть нет, все от дохода. Все считается от дохода, да. А, будь ласка, Тамила Владимировна, на який термин взагалі призначається субсидія? Субсидія призначається на 12 місяців, але не пізніше, ніж до закінчення опалювального періоду. Тобто, на прикладі, якщо особа звернулася за призначенням субсидії в серпні місяці 2016 року, субсидія буде призначена до квітня, якщо це буде кінець опалювального періоду, це буде до квітня 2017 року, або до березня, як в цьому році опалювальний період був визначений до березня цього року. І буде вона розрахована на неопалювальний період, це на 2 місяці серпень-вересень, і на опалювальний період з жовтня місяця по квітень. У нас є дзвінок, говорите. Добрий день. Здрасте. Будь ласка, вибачте, я включила спожу, може бути, я не був вопрос. Діло в тому, що я получаю субсидію. Ну, діло в тому, що субсидія дано там на 40 квадратних метрів, а в мене 70 квадратних метрів вдома. Жилой. И я не влаживаюсь в ту сумму, которая тут самая 10%, я пенсионер. Ну, в данном случае субсидия призначается на норму. То есть есть постановление Кабинета министров, и на всю вашу площадь субсидия назначаться не будет. Она будет назначаться только на ту норму жилья и норму использования газа, света, воды, которая прописана на человека. То есть это на всю площадь дома субсидия не назначается. А як обраховуються доходи родини для призначення субсидії? Для призначення субсидії обраховується, тобто береться довідка за попередній рік, календарний рік, і обраховуються доходи. Скасовано право громадян надавати доходи для призначення субсидій за 3 попередніх місяці, як це було до 1 травня. І для пенсіонерів взагалі обраховувався розмір субсидії з місячної пенсії. Тобто на сьогоднішній день, з 1 травня, внесено в дане питання внесено зміни і беруться доходи за попередній календарний рік. У нас є дзвінок, говорите, ми вас слухаємо. Алло, здравствуйте. Я получаю субсидию, но мама хочет мне подарить квартиру. Буду ли я получать субсидию в связи с этим? Ну, вы будете получать субсидию. Субсидия не назначается или прекращается выплата, если есть доход больше 50 тысяч. Если это будет дарственная, и она не будет проходить нигде как доход, то вы будете иметь право на субсидию. Если нет, вы будете иметь право чуть позже, когда пройдет определенный период. А, Тамила Владимировна, чи можливо призначення субсидії без урахування громадян, які зареєстровані, але не мешкають у житловому будинку або квартирі? Так, дана норма залишена, і якщо в сім'ї зареєстрована на даній площі особа, яка або навчається, або на даний випадок не проживає в даному приміщенні, надаються довідки, які підтверджують її відсутність. І це питання вирішується комісійно, працюють при всіх адміністраціях комісії, які розглядають такі питання. І призначається субсидія вже без урахування цієї особи. А якщо в квартирі зареєстрована неповнолітня особа, наприклад, їй можливе призначення субсидії в такому випадку? Якщо це неповнолітня особа має батьків, то і зареєстрована на даній площі одна, призначення субсидії неможливо. Якщо ця дитина, яка проживає без батьків, то
В даному випадку є опікун. Опікун може звернутися, і субсидія буде призначена. Таміла Володимирівна, у нас залишилося обмаль часу, і не всі питання ми з вами обговорили. І все ж таки, будь ласка, куди звертатися громадянам за роз'ясненням тих питань, які ми вже пролунали в ефірі? Можна звертатись до районних управлінь соціального захисту населення, в селах до фахівців соціальної роботи, а також до департаменту соціального захисту населення, це на КІМА-2, бо перша воєнна 2, і за телефонами 24-01-01-62 або 55-00-77. І ще раз про телефони. 24-01-62 – це відділ, який займається цими питаннями. І 55-00-77 – це мій телефон. Таміла Володимирівна, спасибі вам, що були з нами в ефірі. Друзі, спасибі, що телефонували нам, що разом з нами провели цей ефір. Ми з вами сьогодні хвилювалися про державні допомоги, субсидії та пільги. Нам допомагала заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Цірбульова. Ми з вами хвилювались, а зараз настав час трошки відпочити. На все добре.